Вишиванка – це не просто український етнічний одяг, це справжній код нашої нації. Через роки він не втратив свою актуальність, і ми далі продовжуємо нести цей код з покоління в покоління, продовжуючи гарні українські традиції. Вишивана сорочка – елемент одягу, який українці вдягали на важливі події. Прикрашала вишиванка як весільні сукні, сорочки на свята, так і одяг на сумні події життя. Вишиванка – і, направду, код української нації. Наші працьовиті пращури завжди вміли створити справжню красу з полотна і ниток. Українська сорочка, вишиванка, вона є гордість нації, гордість українського народу. І кожна жінка повинна мати у своєму гардеробі вишиту сорочку і бажано без своєї роботи. Кажуть, якщо вишивають сорочку, ну не вкладають свій орнамент, а вишивають з чужого орнаменту, це кажуть, що вишивають чужу долю. Сорочки вишиваються і хрестиком, і низинкою, і гладдю. Коли розгороджують перше чорним кольором, це робиться таке, як типу оберіг, бо чорний колір не пропускає погану енергію, а гарні світлі кольори тримаються у центрі, у середині. О, і яке, так як верховина, там більше багряний, жовто-гарячі кольора, тут більше чорнобриві кольора. Майстрині прагнули створити сорочку унікальною. Вкладали в неї не лише працю, а й душу. Ми старалися так вишити ту сорочку, щоб ніхто не бачив того узору. Якщо вона побачила, що хтось вишив такий самий узор, вона зразу її викидала, вишивала зовсім другу узор, щоб не було таке, як ні у кого, щоб була особлива сорочка. Ну, і люди пишалися таким одягом, бо це така ручна робота, вона дуже багата, вона душевна, вона має свій код. Завдяки орнаменту, кольору вишивки та кольору полотна, з якого зроблена сорочка, у давні часи можна було зрозуміти, хто ж стоїть перед тобою. Таким чином наші пращури могли відрізнити свого і чужого. Чорний колір – колір землі, колір багатства, червоний колір – колір вогню, голубий колір – колір неба, жовтий колір – колір сонця. І тут все перепліталося у вишивці, вкладалося душу в цю кожну вишиванку. Вони так вишивали при каганцю, як в тому вірші пишеться, що рученьки терпно злипаються, віченьки, Боже, чи довго тягти, з раннього ранку до темної ніченьки, голкою денного верти. О, і вони вишивали такі узори, що ми тепер дивимося, ми під лупу треба дивитися, що дуже гарно вони вишивали. О, і старалися вони так вишивати, щоб це, коли вона одягнулася, що вона була найкраща в селі. Перед весіллям дівчина повинна була вишити своєму нареченому сорочку. І навіть по її оздобленню можна було визначити, чи виходить жінка заміж через кохання чи ні. І якщо комірець був широкий, оздоблений червоними та зеленими нитками, то так дівчина переносила свої почуття на тканину. Якщо ж на сорочці переважали червоні та холодні кольори, то так майбутня наречена передавала свій сум, що повинна пов'язати життя з нелюбом. Якщо людина сумна, вона вишиває такі сумні, ну такі трошки темні узори. Коли людина веселий настрій, вона вишиває веселкові, гарні барвисті узори. А ще вишиванка вийшла від слова вишній, всевишній, божественна вишиванка. Вишиванці вкладена магія людини, яка свою енергію, всю доброту вкладає в цю вишивку. Там вишивка повинна передаватися, мати пам'ять про бабку, про діда, про свій народ, про свою родинне дерево. Наші пращури вірили, що вишиванка оберігає українця від негараздів та дарує добру долю. Якщо голку вони заселили нитку, то тою голку не повинні до кінця вишити, не міняти голку. Бо ця голка електризується, набирається тої енергії, тої швачки, яка вишиває сорочку, і вона протягується через все вишиття. І через роки вишиванки наших предків зберегли свій первозданний вигляд. Вони зберегли тому свій вигляд, тому що нитки були ручної роботи, і вони забарвлювалися спеціальними красками, такі, що вони довго навіть не вигоряли на сонці. О, барвники були якісні, виробляли їх з трав. Припустимо, от буряк має червоний колір, зелене листя має зелений колір. Такі кольори підбирали люди, давно знали, як їх робити, красити. Навіть ці ліжники, коли красять, на сам мають такі спеціальні барвники, що вони роблять такий веселковий орнамент. Українці бережуть вишиванки як родинну спадщину, адже сорочка – це оберіг та символ нашої самобутності.
В нашому музеї можна побачити вишиванку, якій понад 100 років. Вона ж зовсім не втратила свого кольору, вона навіть тканина не потускніла в ідеальному стані. Вона несе той сенс, що ми є українці, це наша душа, це наша нація, яку ми повинні передавати своїм поколінням і затверджувати те, що хто ми є. Вишиванка не просто елемент етнічного одягу. Це ціле багатство нації, яке несе у собі глибинний сенс. Це символ нашої незламності та втілення нашої історії. Ми пронесли цей здобуток пращурів через століття і збережемо його для нащадків. Адже любов до держави вишита не лише на сорочках, а й у душах всього українського народу.